iPhone 14 – це найкраще, що могло статися з компанією Apple у 2022 році. Він має відмінну камеру, тривалий час автономної роботи і досить доступний за ціною. Нова камера iPhone 14. Камера нового iPhone – чудовий додаток до iPhone 14 5 12 GB Starlight для всіх, хто любить фотографувати. 48-мегапіксельна камера дозволяє робити знімки ще якісніше, завдяки чому ви зможете робити максимально деталізовані кадри. Акумулятор iPhone 14 став ще кращим, можливо. Ви вже чули, що iPhone 14 може працювати на 3 години довше, ніж його попередник, але якщо ви ще не чули, то вам це стане хорошим початком. Нова батарея iPhone 14 працює ще довше, ніж у його попередника. А якщо ви збираєтеся на побачення і хочете бути впевнені, що ваш девайс не розрядиться до того, як ваш супутник забере вас із дому, то можете бути впевнені в новому смартфоні.